Немає укриття, не буде навчання. У селищі Калинівка на Київщині батьки учнів місцевого ліцею обурені тим, що за рік і 8 місяців повномасштабної війни там і досі немає нормального укриття. Чому затягнули з будівництвом, розбирався Роман Барашев. Ми дуже хочемо, щоб наші діти навчалися офлайн. Батьківські збори у дворі Калинівського ліцею. Присутні не стримують емоцій. Нам нема куди заховатися. Ми з дітьми сидимо між стінами. Батьки неодноразово зверталися і в публічному просторі, і особисто до директора, і до депутатів з тим, щоб укриття якомога швидше будувалося. Найголовніше питання – зберегти наших дітей під час ракетних атак. Такий вигляд має укриття ліцею – приміщення без вікон, де може вміститися максимум до 30 дітей. Це по типу правило двох стін. Це укриття, яке працює з минулого року. Школа у нас потужність на 800 чоловік. Але по факту наші діти не могли відвідувати раз в два тижні. Ми ходили до школи. Це укриття плюс подібні кімнатки у сусідніх будівлях торік дозволяли під час повітряної тривоги розмістити одночасно лише 90 ліцеїстів. Тому більшість учнів займалися офлайн по черзі – раз-два на тиждень. Зараз, коли уряд заборонив навчати дітей там, де нема укриттів, батьки не розуміють, чому у Калинівському ліцеї дітям досі нема де сховатися. Починаючи з квітня, ми подавали запити до селищної ради. Ніяких конкретних документально зареєстрованих документів нам не надали з приводу будівництва укриття. Під будівлею ліцею ґрунтові води, пояснює директор ліцею, тому проект будівництва просторого укриття вийшов складнішим, ніж очікували на початку. На його реалізацію потрібен час. Ми отримали експертну оцінку. Після того було оголошено тендер. 36,6, здається, 36,5 мільйонів буде коштувати це укриття. Воно буде 3 метри висотою, а не просто підвал. Там можна буде займатися, робити кінозал, різні гуртки, розваги. Накопують дерева для того, щоб з понеділка почати будівельні роботи. От. З цього краю тут буде укриття на 1000 дітей. Голова Калинівської сільради запевняє батьків, ліцей із новим укриттям відкриється на початку нового року. На друге півріччя діти мають піти у нас повністю в школу. Не в дві зміни, не в три, а в одну. Наразі будівельники переконують, що так вони це зроблять. У нас в Київській області жоден не побудований новий об'єкт укриття. Всі, що існують, це у нас це ремонтні роботи існуючих чи підвалів, чи приміщення вже які є. Це йде повністю нове будівництво, розраховано на 1000 осіб. А коли там немає шкільного процесу, щоб укриття використовували, звичайно, і для цивільного населення. Близько 10 мільйонів ми зараз кинули саме на цей об'єкт для того, щоб розпочати будівництво. А такий вигляд має укриття в Данилівській гімназії, де до січня можуть навчати частину школярів із Калинівського ліцею. Воно здатне вмістити до 5000 дітей, каже директорка. Наші дошкільнята, так як ми один заклад, перебувають ось тут, прошу. 30 дітей тут вони перебувають і в коридорі. Ось, будь ласка, тут у нас з 2 по 6 бестається. Так, клас. Всім є робочі місця. Приймаємо всі виклики сьогодення. Чи перша зміна, чи друга, інший заклад. Будемо працювати для того, щоб діти мали змогу навчатися. Батькам запропонували на вибір – тимчасове навчання в цій гімназії чи навчання онлайн. Дві третини батьків відмовилися від поїздок до гімназії. Від Калинівки до Данилівки – 4 кілометри. Вона плаче, що вона, чому я должна, мама, їхати, сідати в автобус і їхати, Бог зна куди далеко, їхати від тебе. Батьки сподіваються, укриття в ліцеї нарешті побудують, школярі зможуть сісти за парти і хвилюватися за безпеку дітей. У випадку повітряних тривог не доведеться. Роман Барашев, Володимир Самченка, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».